Що таке готівка? Що таке безготівка в розумінні нового закону про касові апарати? Щоб дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивіться відео до кінця. Крім того, в кінці відео я розкажу про деякі винятки, які встановив Кабінет міністрів України, тому обов'язково додивіться до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Питання, що таке готівка, а що таке безготівка в розумінні нового закону про касовий апарат, вкрай важливо, тому що зовсім скоро на всі готівкові операції обов'язково буде встановити касовий апарат. Програмний касовий апарат або класичний, звичайний касовий апарат. На безготівкові операції касовий апарат вимагатися не буде. Причому на безготівкові операції касовий апарат не буде вимагатися як з 1 січня 2021 року, як з 1 квітня 2021 року і, в принципі, взагалі, оскільки закон про касові апарати поширює своє регулювання, по суті, тільки на обіг готівкових операцій. Таким чином, у зв'язку з цим вам потрібно чітко знати, що таке готівка, що таке безготівка, тому що не все так просто, як здається. Стаття 2 закону про касові апарати пише, в першу чергу, що готівкою є приймання готівкових коштів від ваших клієнтів. Але, крім цього, до готівкових платежів також прирівнюються і платежі платіжною картою. Наприклад, якщо у вас в торговій точці є еквайринг-термінал, то цей еквайринг-термінал вважається готівковим платежем, і це вимагає встановлення касового апарату. Так само, наприклад, якщо ви продаєте якісь жетони або, наприклад, подарункові карти, то в випадку, якщо в подальшому ваш покупець буде здійснювати покупку жетоном або подарунковою картою, то на це теж потрібно видавати касовий чек, бо це вважається готівкою. Питання касових апаратів, яке вже от-от на носі, воно дуже масштабне і в ньому є багато нюансів, постійно появляються нові роз'яснення податкової. Наприклад, з 1 серпня 2020 року дозволили по закону програмні касові апарати, тобто, по суті, не класичну таку велику штуку, а просто в смартфоні, на комп'ютері чи на планшеті програмний касовий апарат дозволили. І я про це зняв окреме відео, посилання на яке залишу в підкастці, щоб ви могли його переглянути. Обов'язково перегляньте, рекомендую. Отже, який висновок на підставі розуміння того, що таке готівкові, що таке безготівкові операції, можна зробити? Вже зовсім скоро приймання готівки, платіж по еквайрингу, платіж на ключ-карту, забирання готівки в відділеннях кур'єрської служби, платіж через інтернет, через платіжні системи за допомогою платіжної карти. Все це прирівнюється до готівкових платежів і буде потребувати встановлення касового апарату або програмного касового апарату. Але отримання платежів виключно в безготівковій формі, тобто в тому випадку, коли ви платежі отримуєте за допомогою транзакції на ваш безготівковий номер підприємця в форматі IBAN, це не є готівковою операцією, є безготівковою операцією, а отже не потрібно буде в таких випадках встановлювати касовий апарат. Але податківці у своїх нових роз'ясненнях, які з'явилися в серпні 2020 року, пояснюють, що якщо ви підприємство, яке не встановлює касовий апарат в зв'язку з здійсненням підприємницької діяльності по перерахунку, вам не треба для цього подавати ніякі довідки, заяви в податкову, але при реалізації товарів клієнту чи послуг клієнту ви зобов'язані надати клієнту розрахунковий документ, наприклад, накладну, акт приймання передачі, рахунок на оплату чи інший документ, який посвідчує, що ви передали право власності клієнту на конкретну річ. Звертаю увагу, що в зв'язку з оцим всім шумом з касовими апаратами є дуже багато шуму про те, що як в селі поставити касовий апарат. Це дорого, це неможливо, всі магазини в селі закриються. Але для сіл, для продуктових магазинів, для побутових послуг в селі Кабінет міністрів прийняв постанову на виконання нового закону про касові апарати. І в цій постанові він встановив певні винятки. Зокрема, оці всі магазини продуктові, в селі магазини, які працюють, які надають побутові послуги в селі, вони зможуть не встановлювати касового апарату, але їм доведеться зареєструвати книгу обліку
розрахункових операцій. Таким чином, її досить просто купити, зареєструвати в податковій, і всім своїм клієнтам оці сільські магазини будуть змушені видавати якраз оцей чек з книги розрахункових операцій. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли собі розібратися, що таке готівка, що таке безготівка, згідно нового закону про касові апарати, і зрозуміли про деякі винятки згідно нової постанови Кабінету міністрів. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Буду радий допомогти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також діліться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.